Для того, щоб дійсно поставити перед собою зрозумілі цілі і реформувати молодіжну політику в нашій країні, а якщо сказати правильніше, не реформувати, а з нуля побудувати молодіжну політику в нашій країні, ми створили робочу групу. Робочу групу з відомих фахівців, спеціалістів, з молодіжних лідерів Ради реформ молодіжної політики при Міністерстві молоді та спорту. Результатом цієї роботи комісії, цієї робочої групи, обговоренням з громадськістю, і в нас народилася дорожня карта реформ. Дорожня карта реформ, друзі, це не є юридичний документ. Юридичним документом є постанова уряду, закон Верховної Ради України. Дорожня карта – це тільки набір заходів, набір з цілями і з конкретними показниками досягнення результату. Оце є дорожня карта. Мета в нас проста – створення умов для розвитку громадського сектору, громадських організацій із максимальним залученням молоді до активного громадського життя в нашій країні на рівні 25%. Щоб більше молодих людей могло і брати участь у прийнятті державних рішень, залучення до громадського життя і тому подібне. Яке ми поставили перед собою завдання? Перше – це мобільність молоді. Щоб більше 50% молодих людей мало змогу побувати за кордоном, відвідати різні країни, поспілкуватися з молоддю, помінятися досвідом. Друге – це запровадження європейських норм та стандартів молодіжної політики. Створення нових інструментів громадянської освіти. Розвиток національних і місцевих ініціатив молоді – надзвичайно важливе завдання нашої реформи. Ініціативи, регіональні ініціативи молоді мають бути підтримані на загальнодержавному рівні. До 20-го року. Перше – це 100 регіональних молодіжних центрів. 100. Багато це? Не знаю. Для нашої країни, з нашим населенням, я переконаний, що це нормально. Ми маємо це зробити. Друге – 50 наметових полів. Багато це? Ні, це не багато. Це фактично 2-3 в кожній області. А в нас область, вибачте, як деяка європейська країна вся. 4 тисячі навчених кваліфікованих молодіжних працівників. Тут я окремо на ньому зупиняться. Для зараз, ви ж зрозуміли, у нас приблизно така сама кількість і є людей, які працюють з молоддю. Їх просто потрібно перевчити, не більше-менше. Далі. 10 тисяч волонтерів залучені до діяльності Національної волонтерської служби. Враховуючи, що в нас 12 мільйонів молоді, 12 мільйонів, 10 тисяч, мені здається, це реально. Просто потрібно не боятися це озвучити і до себе йти. 50 тисяч молодих людей пройшли преференційний тест, той, про який я вам говорив. Враховуючи, що у нас сьогодні, я не знаю, скільки точно зараз випускників в рік, 150 тисяч чи скільки, до 20-го року 50 тисяч, мені здається, це також реально. Ну і саме головне, яким чином ми зможемо з вами дивитися, чи є якісь зміни? Щороку в Україні має проходити на державному рівні соціологічне дослідження щодо стану молоді в Україні. Останній раз воно проводилося в 2009 році. Зараз ми домовилися із Фондом відродження і вже зараз запускається велике соціологічне дослідження стану молоді в Україні. І осінню я буду готовий зробити на всеукраїнському рівні вже презентацію при допомозі наших партнерів щодо реального стану молоді.